Юрій Тушенко, засновник науково-виробничого підприємства ТЕМ-3000. Це підприємство виробляє бронежилети для українських військовослужбовців. Він пояснював насправді, що Міноборони грішить тим, що в неналежних умовах тримає бронежилети. Очевидь, це була відповідь на той ролик Міністерства оборони України, яке виклало Державне бюро розслідувань. Нагадаю, ведеться слідство щодо поставки Міністерства оборони неякісних бронежилетів на тему взагалі судових позовів довкола підприємства. Юрій Євтушенко сказав, що такі нападки почалися з 2014 року, і загалом вони пережили 150 судів, в тому числі 3 суди у Верховному суді. От, власне, така інформаційна кампанія, за його словами, розгорнулася довкола їхньої компанії. Подивилася, до речі, я на сайті їхньої компанії. Вони постачають свою продукцію, а це не тільки бронежилети, це і шоломи, і дуже багато різної військової амуніції в багато країн світу, починаючи від Сполучених Штатів Америки, Великобританії до Іраку, Гвінеї та Ефіопії. Компанія працює з початку 2000 року. З нами зараз на зв'язку Валерій Прозапас, офіцер запасу на скайп-зв'язку. Пане Валерію, доброго ранку. Добрий день. Знаю, що уважно дивилися і слухали цю прес-конференцію. Що можете сказати за підсумками того, що говорив Юрій Євтушенко? І, до речі, відслідковуєте цю ситуацію довкола неякісних бронежилетів? На якій зараз стадії ДБР? На вашу думку, чим завершиться ця справа? Звичайно, відслідковую і дивився прес-конференцію. Чесно кажучи, шкода цю людину-професіонала, тому що він технічною мовою виробництво намагається опанувати абсолютно політичним речам. Насправді дії ДБР, на жаль, заточені на одне чомусь. Щоб у суспільстві, у обивателя склалася думка, що в українському війську неякісні бронежилети. Все. Це їх головна мета, яка чомусь співпадає з тим, що робилося в останні роки. Чому обрали бронежилети? Ну, тому що це от в уяві звичайної людини, що це така панацея від усього на війні. Тобто, якщо в тебе є бронежилет, він якісний, то все, ти стаєш безсмертним. А якщо він не якісний, то все пропало і знову зрада і мародьо. Тому дуже мені неприємно, що в ту боротьбу проти авторитету Збройних сил, яку раніше вели медійно, в тому числі вороги нашої держави, зараз чомусь включаються і державні структури України. Я вважаю, що таку прес-конференцію мав провести технічний спеціаліст зі сторони з боку ДБР, який би показав, що от є такі бронежилети, а от є факт наших іспитів, чому вони не якісні. Крім якихось туманних слідчих дій, ми нічого не бачили. А мені, повірте, як людині, яка має досвід, то навіть в 2014 році, перед тим, як іти на якісь завдання з бронежилетами, яких ми не знали, ми їх відстрілювали самі на полігон. Тобто не треба робити з солдат української армії якихось там, не знаю, недолугих людей, які от ні в чому не розбираються. Дуже неприємна ситуація, шкода цю людину, шкода, що цілий підрозділ силовий України зайнявся політичними маніпуляціями. Я не думаю, що це гарно закінчиться для всіх нас. До речі, пане Валерію, а от ваш особистий досвід, чи ви користувалися бронежилетом компанії ТЕМ-3000, що скажете про якість такого бронежилету? На жаль, безпосередньо я не користувався, тому я брехати не буду. Але дивіться, ще раз хочу сказати, що коли бронежилет попадає у війська, то повірте, якби він був неякісний, то це б ми дізналися точно не від ДБР. І дивно, що зараз арештовуються такі величезні партії, дивно, що вони зберігаються в якихось там умовах невідповідних. Тому що дійсно за ними треба доглядати. І ми не маємо конкретики як суспільство. Ми маємо якісь туманні вислови слідства. Я більше схильний довіряти людині, яка оперує професійними термінами і спирається на ДБНи, на норми
і на виробництво. Щодо ДБР, Державне бюро розслідувань заявляє, що воно розпочало кримінальне провадження у справі про підрив обороноздатності країни з боку деяких чиновників Нацбанку. І ця інформація сама по собі, напевне, не викликала ніяких питань. Ну, розслідуючись ДБР, добре, якби за день до цього, от, власне, як з'явилася ця інформація у відповідь на запит Радіо Свобода, фактично цю справу чи це провадження не проанонсував Андрій Портнов на своєму телеграм-каналі, це вже не вперше. ДБР каже, що у них наче злив інформації відбувається. От як ви поясните, що така Андрій Портнов анонсує, яку справу відкрило ДБР, і знов таки справа стосується обороноздатності, а потім ДБР підтверджує, що дійсно вони відкрили таку кримінальне провадження? Ну, тут треба називати речі своїми іменами. Я наскільки розумію, що це почалося не з цієї справи, ще кілька місяців тому, як тільки повернувся Портнов, він одразу почав анонсувати різні дії ДБР до того, як вони розпочинали їх впроваджувати. Крім того, таке враження складалося, що взагалі він їм завдання роздає, коли приносив якісь недолугі доноси, в тому числі в бік колишнього головнокомандуючого, і вони під козирьок і починали ці впровадження. Я скажу, як є. Я не довіряю цій структурі, тому що вона виглядає більше як якийсь, вибачте, на слові розслідуватель, журналіст, тобто непрофесіонал. Я не бачу їхнього професіоналізму. Бачу дійсно якісь співання під дудку тим силам, які явно протистоять українській державі в цілому і їхній, і нашій армії, зокрема. 24 серпня в столиці відбудуться два марші: офіційний марш гідності, в якому візьмуть участь представники влади, та народний марш захисників за участю ветеранів АТО та ветеранів операції Об'єднаних сил. Наскільки я розумію, пане Валерію, ви будете на марші захисників. Правильно розумію? Дивіться, в мене зараз немає чіткої інформації ні з одного, ні з іншого боку. Справа в тому, що коли я приймав участь в параді минулого року, то це був дзвінок з військкомату. Я прибув в військкомат, мені все чітко описало, як це буде відбуватися, і ми поїхали на підготовку. Зараз в мене немає інформації ні з одного боку, ні з іншого. Ну, звичайно, що як не буде параду з повноцінного, з військовою технікою, зі злагодженням, то мені там нема чого робити, навіть якщо зателефонує військкомат. Формат захисників буду вивчати, подивлюсь, хто там буде, щоб не вийшло, що нас знову компрометують і приєднаються якісь товариші, які до АТО, ОС та українського війська не мають взагалі ніякого відношення. Будемо дивитися. Я пропоную всім, ну, банальна фраза, але зберігати спокій і все ж таки розбиратися, хто організатор, хто буде долучений до цього дійства, хто захоче політичні якісь, можливо, дивіденди отримати з цих заходів. Ну, зараз такі часи, що поробиш. А взагалі, як вам ідея того, що насправді вдалося досягти домовленостей з, наскільки я розумію, з Офісом Президента, заступником глави ОП Кирил Тимошенко поговорив з представниками і організаторами параду до Дня Незалежності марш захисників, і вони домовились провести паралельно, власне, цих два заходи. Демократична домовленість, чесна, ніхто нікому не заважає? Ну, я взагалі цю ситуацію не вважаю нормальною. Тому що в тій ситуації, в якій зараз опинилася наша країна, не проводити повноцінний парад – це, ну, як мінімум, моральний злочин, а може навіть щось і більше. Тому що, ну, парад – це не просто, розумієте, там якісь ігри. Це, по-перше, злагодження. По-перше, по-друге, це, вибачте, по-друге, це, ну, демонстрація всьому суспільству, що держава опікується своєю безпекою. По-третє, це шана тим людям, які або воювали, або зараз воюють, та якась мотивація для тих, хто збирається поступати на військову службу. Тому зараз, от, вибачте, дуже багато що схоже просто на мишиню возню. Щоб, як каже один з бенефіціарів сьогоднішньої нашої влади, і овці цели, і волки сити. Так от, ми овцями бути точно не хочемо.
Пане Валерію, а на що схожа ситуація, на вашу думку, в Станиці Луганській? Там уже наче домовились про ремонт мосту, але розмінували територію довкола мосту, яку контролює Україна. І тут проросійські найманці сказали, що не пустять українських саперів. Більше того, як вчора нам вдалося дізнатися від голови Станично-Луганської адміністрації, фортифікаційні споруди з боку проросійських найманців так не були ні розібрані, ні підірвані. Ми що, в односторонньому порядку і відходимо, і руйнуємо свої споруди? І розміновуємо, чим це може завершитися? Схоже на те. Ви знаєте, я як тільки побачив на лінії розмежування Кучму з Кузьмюком, одразу стало зрозуміло, що це будуть поступки лише з нашого боку. Якщо подивитися зараз аерозйомку нашої частини лінії розмежування і частини проросійських бойовиків, то вони спокійно продовжують укріплюватися, вони точно знають, що війну вони їм, їхні російські господарі, закінчити не дозволять, згідно з домовленістю з Україною, яку вони взагалі не вважають за країну. Тому, знов таки, треба називати речі своїми іменами. Це спроба умиротворення агресора. Таке вже було, в тому числі, і в нашій історії. І знов таки, в мене немає зараз оптимістичних слів, це точно добром не закінчиться. Тому що те, що ми втримували роками, те, що треба укріплювати і просуватися, забирати своє, зараз по домовленостям Кучми з кимось в Мінській групі під зобов'язання лише України, це просто профанація. Пане Валерію, от ми бачимо, насправді Станиця Луганська і от оголошене перемир'я, перемовини в Мінську – це лише невеличкі складові, вочевидь, якогось глобального плану, про який ми не знаємо. От загальнополітичне намагання втихомирити Росію, чи, скажімо так, не змусити її до миру, хоча насправді це неможливо. Ви бачите цей глобальний план і куди він, власне, рухається, до чого він призведе? Елементи його ми бачимо, але я думаю, що це не стільки план. План з боку Росії точно є. А з боку України це якісь судорожні елементи виконання своїх передвиборчих обіцянок закінчити війну. Але люди, які її не розпочинали, цю війну, вони її можуть закінчити лише, звичайно, якимись серйозними поступками. Так от зараз в мене таке враження, що суспільство привчають через отакі от маленькі кроки до якихось більших поступок. Які поступки захоче Путін? Це велике питання. На які поступки піде наше нове керівництво? Теж питання. І головне, які поступки буде терпіти українське суспільство? Побачимо. Пане Валерію, от давайте щодо поступок, щодо того, які є глобальні плани, поговоримо обов'язково з вами в студії. Запрошуємо, знаємо, що ви наступного тижня будете в Києві, тому що насправді це потрібно обговорювати дійсно в студії, і для цього потрібно багато часу. Але я дуже дякую, що ви приєдналися до нашого ефіру. Валерій Прозапасов, цар запасу, був з нами на зв'язку. Гарного дня. Невеличка рекламна пауза, новини. Потім продовжимо. У нас в гостях буде Олена Снігір. З нею поговоримо про те, чи йде Андрій Богдан у відставку, чи не йде. І, власне, які для цього підстави. Будьте з нами.